Більше року я пишу корисний гайд по фронтенду другої Magento, але в мене його немає. Є краще – безкоштовний відеокурс. Якщо ви нічого не чули про другу Magento або Adobe Commerce, поздоровляю, ви щаслива людина зі здоровою психікою. Але далеко не уходьте, я затягну вас в нашу секту магнето-девелоперів. Програмування – це тисячі годин пошуку інформації, рішень, написання коду. Особливо важко починаючим розробникам. Та якщо раніше, щоб стати фронтендером, потрібно було тільки почати верстати, тобто знати HTML, CSS та вміти підключати jQuery-плагіни, то наразі часи змінилися. Треба знати React, Vue чи Angular, вміти налаштовувати Gulp, Grunt чи Webpack, знати хоча б один CSS-препроцесор, LESS чи SAS, мати досвід зі стейт-менеджерами Redux, Vuex чи Apollo та багато де вже потрібна строга типізація, тобто знання TypeScript. Ви втомилися? Я також. Але це дійсно приблизний роадмап сучасного фронтендера. Роадмап – це буквально путівник, але тільки по технологіям, які потрібно знати для власного розвитку. Зрозуміло, що на старті все це знати неможливо, але більшу частину все ж таки бажано. Але, щоб розробляти щось повноцінне, знання фронтенду недостатньо. Вам потрібен ще й бекенд. Найлегший спосіб – це розібратися з нодою та експресом, бо вони потребують знання тільки JavaScript чи TypeScript. Але не дивлячись на те, що існує багато готових рішень, вам все одно доведеться писати з нуля. А писати з нуля – це довго, дорого та боляче. Тому існує така кількість готових рішень, як бібліотеки, фреймворки, CMS-ки та платформи. Тут ми поговоримо про e-commerce розробку, а саме про інтернет-магазини. Про деякі популярні платформи ви, певно, вже чули. Це WooCommerce, OpenCart, BigCommerce, Shopify, Shopware, Commerce Tools, Magento 1, Magento 2 та багато інших. Кожна з платформ має свої переваги та недоліки. Вибір платформи залежить повністю від бізнеса, його бюджету, вподобань та спеціалізації команди розробки. Не існує поганих інструментів, кожен з них вирішує певні проблеми. Особливо в e-commerce. Ну та. Але як ви здогадалися, курс буде про фронтенд другої Magento, тож саме про цю платформу і буде йти мова. Я сіньор фронтенд розробник. Основна спеціалізація – це друга Magento. Окрім написання коду, я мав ще додаткові обов'язки, наприклад, проводити інтерв'ю. Цей досвід дав зрозуміти, що у розробників бувають прогалини в знаннях, та неважливо, скільки часу вони працюють з тією чи іншою технологією. У всіх різні знання, різні практики у компаніях та проєктах, тож я зрозумів, що мені також є чим поділитися з вами. Також я проводив внутрішні курси, воркшопи та менторів розробників. В якийсь момент я зрозумів, що прикольно було б мати матеріал, який за певну одиницю часу міг би допомогти більшій кількості людей. У випадку з персональним менторингом доводиться роз'яснювати одне і те ж кожній людині окремо. А це довго. Більше року тому мені запропонували виступити на онлайн-мітапі. Я вирішив підготувати матеріал, з яким можна виступити на мітапі, та після опублікувати його як окрему статтю. Поки я писав, я зрозумів, що матеріалу буде забагато, тож певно вийде декілька статей. Я виступив на мітапі та продовжив вписати. З'явилася третя стаття, четверта та інші. Тож я вирішив об'єднати все це у один великий гайд. Але коли він майже був готовий, я вирішив, а чого б не використати його як певний сценарій для відео на Ютубі. Тож кожний розділ з гайду буде сценарієм для окремого відео. Таким чином, в мене є можливість поділитися своїми знаннями, а я це люблю. Для початку, як мінімум, основною причиною може бути війна в Україні. Хтось втратив роботу, комусь порізали зарплатню. У когось близькі люди опинилися в такій самій ситуації, та вам потрібно їм допомагати, але поточної зарплатні недостатньо. Вакансій на ринку недостатньо, не дивлячись на те, що більшість компаній вже відновили процеси найму. До того ж, не варто забувати про банальну конкуренцію між кандидатами. Так от, бути фронтендером у другій Magento – це одночасно і гарний заробіток, і майже відсутність конкуренції. У мережі доволі популярні відоси на теми, як стати програмістом, яку мову програмування вибрати, куди
рухатися далі, якщо ти знаєш тільки HTML, CSS та трохи JavaScript. Цей курс і буде відповіддю. Я запропоную вам один з шляхів, який ви можете обрати. Але тут варто ще раз сказати про те, що у вас повинні бути вже впевнені знання у HTML, CSS та трохи у JavaScript. Їх просто неможливо пропустити, щоб рухатися по шляху фронтенд-розробника. Це основа з основ. Уявімо, що я вам вже продав ідею, що стати фронтендером у другій Magento – це прикольна тема. Але ви вже можете передумати на етапі встановлення та налаштування. Не бійтеся. Я поруч, я з вами, я все розкажу та покажу. Якщо ви фрілансер та не маєте досвіду з великими та складними проєктами, виконуєте нескладні задачі, то не зайвим було б підвищити свої навички у фронтенді другої Magento, щоб брати більш складні завдання та підвищити свій рейд. Якщо ви бекендер та хочете стати фулстеком, додаткові знання по фронтенду не будуть зайвими. Можливо, ви трейні чи джуніор, у вас невеликий досвід, ви хочете розвиватися далі, але, наприклад, у вас нема ментора, то я сподіваюся, цей курс зможе його трохи замінити. В певних моментах я буду заглиблюватись в архітектуру фронтенду другої Magento, тож якщо ви мідл чи сіньор, вам це також буде корисно. Та наостанок, якщо ви проводите інтерв'ю або ж внутрішні воркшопи для команди, хочете виступити на мітапі, тож на цьому курсі ви зможете знайти для себе додаткову інформацію. Magento – одна з небагатьох платформ, яка має офіційні сертифікації, які визнаються у будь-якій компанії та підтверджують ваші навички. Кожна компанія зацікавлена в тому, щоб їх розробники проходили сертифікацію, не дивлячись на те, що вони платні. Кожна з них коштує приблизно $300. До того ж, раніше вони не мали терміну дії, а тепер їх треба перездавати кожні 2 роки. Але для розробників важливий не сам сертифікат, а процес підготовки до екзамену. Підготовка допомагає розкласти ваші знання по полицям, підвищити ваш рівень. А це позитивно позначиться на виконанні завдань та якості проєктів. Але, коли ви здаєте екзамен та отримуєте сертифікат, це є додатковим приводом, що вам внепланово переглянули зарплатню. Якщо ж ви хочете змінити компанію, то варто зазначити у своєму CV, що ви маєте сертифікат. Це вигідно буде вас виділяти серед інших кандидатів. Кожна компанія має рівень партнерства, тож вона зацікавлена в тому, щоб мати більше сертифікованих людей. Це дозволяє переходити з одного рівня партнерства на інший. А чим вищий рівень, тим більше цікавих клієнтів та проєктів вона буде мати. Я вже багато разів тут згадав про компанію Adobe. Думаю, ви її добре знаєте по таким продуктам, як Photoshop, Illustrator, Premiere та інші. Так от, Magento виявилась таким перспективним продуктом, що компанія Adobe вирішила її викупити. Після цього відбувся ряд змін. Вочевидь, це ребрендінг з Magento 2 до Adobe Commerce. Міграція усіх ресурсів з доменів Magento до Adobe. Відбулася певна зміна назв сертифікацій. Тепер, в залежності від сертифікації, ви зможете себе називати Adobe Certificate Master, Expert чи Professional. З'явився термін дії сертифікації, про що я казав, що їх треба тепер перездавати кожні 2 роки, та багато іншого. Ще одна річ, яка вигідно відрізняє розробку на Magento, наприклад, у порівнянні з розробкою з нуля на React, це проєктні знання. Що це означає? Наприклад, візьмемо React. Ви знаєте JavaScript та TypeScript. Це вже немало, але для різних бібліотек використовують різні інструменти. Це є конструктор, який складають усі як хочуть. Наприклад, можуть використовувати різні стейт-менеджери, з якими ви не знайомі. В цілому може бути різна архітектура проекту, різні UI-бібліотеки, різні підходи до написання стилів та багато іншого. Тобто, навіть якщо ви знаєте React, немає абсолютно ніякої гарантії, що коли ви прийдете на новий проект, вам не доведеться вчити щось нове. А для цього ви можете витратити забагато часу. Тобто ваші знання HTML, CSS, JavaScript, React – це трохи більше за половину того, що вам треба знати на новому проєкті. У випадку з Magento показник необхідних проєктних знань суттєво нижчий. Magento – це фреймворк зі строгими правилами та стандартами. Тому, якщо ви переходите із проєкту в проєкт, із компанії в компанію, середній показник ваших знань буде вищий. Бо архітектура, загальні практики та багато іншого будуть усюди схожі. Та єдине, що вам доведеться вивчати, це швидше за все тільки документація, дизайн та бізнес-логіка. Magento не ідеальна,
але як і будь-які інші інструменти. Є переваги, за які її обирають, а з недоліками миряться. Враховуючи те, скільки всього з коробки вона має, що не потрібно писати з нуля, то недоліків вже не так і багато. Особливо зі сторони бекенду, бо фронтенд там набагато гірший. Вам доведеться працювати в основному jQuery, навіть якщо ви знаєте добре нативний JavaScript, бо його використання буде недоречним у більшості випадків. jQuery UI Factory для використання існуючих jQuery віджетів та написання власних. Knockout, прадід сучасних бібліотек, більше схожий на Vue. Замість звичного препроцесору SAS доведеться познайомитися з LESS, якщо ви його не знаєте. Але перехід не займе багато часу, вони доволі схожі. В шаблонах у вас буде суміш HTML та PHP-коду. Якщо до цього ви працювали з WordPress чи OpenCart, вас це не повинно налякати. Але найстрашніший звір – це XML, в якому, можна сказати, вам доведеться верстати. Але це тільки напівправда. Тим не менш, складність на старті полягає в роботі саме з цією мовою розмітки. Певно, у вас могло виникнути питання, навіщо ж тоді вивчати платформу зі старими технологіями. Але я не розповів ще одну річ. Magento на React та Vue існує. На Vue є Vue Storefront. Це морда написана на Vue, та вона здатна зв'язуватися з будь-яким бекендом, не тільки з Magento. Але через її універсальність функціонал під конкретну з платформ вочевидь обмежений. Також є Magento PVA Studio. Принцип той самий. Бекенд стандартний, морда на React. Різниця полягає в тому, що її писали саме командою Magento та під Magento. Чи успішний цей проект? Відповідь не буде однозначною. Так, наразі з ним все набагато краще, якщо не враховувати той факт, що розробляти його почали ще в далекому 2017 році. Кожного року заявляли, що от-от і вони його закінчать, але повного функціоналу навіть зараз немає. Також дуже часто змінювалася архітектура та документація цього проєкту. Тому бізнес не хотів йти на ризики, щоб використовувати нестабільну технологію. Чи є майбутнє у цього проєкту? Звісно, є. Особливо, якщо сподіватися, що Adobe щільніше візьметься за нього. Але, можливо, на заміну прийде щось нове. Тому, якщо ви почнете працювати з Magento, це не означає, що ще 10 років вам прийдеться писати на jQuery. Ні. Але й казати, що вже через рік усі проекти будуть на PVA, це також не буде правдою. Деякі компанії працюють тільки з нативною Magento. В деякі вже починають використовувати PVA, в деякі вже давно використовують. Все буде залежати від компанії та команди, в яку ви попадете. Розпочнемо ми з того, що встановимо Magento, інакше з чим нам працювати. Далі будуть наступні розділи. Огляд платформи, створення власної теми, знайомство з LESS, подолаємо XML, поверстаємо PHTML, розберемося з усіма концепціями JavaScript Magento. Окремо поговоримо про UI-компоненти, бо це велика тема. Приділимо увагу пейдж-білдеру у адмінці. Та розберемося зі створенням імейл-листів. Самі відео ще не готові, тож приблизний план випускати по 2 на місяць. Так, це не швидко, але між відео ви зможете розбиратися з новою інформацією, задавати мені питання, а я буду на них відповідати. Для цього я створив телеграм-канал, тож переходьте за посиланням та підписуйтесь. Також буду вдячний за підписку на YouTube-канал та коментарі. Можете ділитися тим, яка тема буде для вас найцікавіша. Сподіваюся, ви отримали усі відповіді, які у вас могли виникнути перед самим курсом, тож я буду радий бачити вас усіх на його початку. Па-па! Алярм!